Від президента Зеленського допис я би хотіла зацитувати. Постійно на зв'язку з головкомом Олександром Сирським. Доповіді щодо фронту та нашої операції у Курській області. Попри складні інтенсивні бої, просування наших сил на Курщині триває. Обмінний фонд для нашої держави поповнюється, пише президент. Під контролем України наразі 74 населених пункти. Там проводять перевірки і стабілізаційні заходи. Продовжується розробка гуманітарних рішень для цих територій. Я вдячний нашим воїнам за героїчну службу. Підготовка наших наступних кроків триває. Бажаю здоров'я, Олександр Станіславович. Бажаю здоров'я, пане президенте України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України. Як справи? Угруповання Збройних сил України продовжує ведення операції на території Курської області. За сьогоднішню добу наші війська просунулись на окремих напрямках від 1 до 3 кілометрів. Взято контроль над 40 квадратними кілометрами території. І на сьогодні 74 пункти знаходяться під нашим контролем. Бої ведуться по всій лінії фронту. Ситуація, незважаючи на високу інтенсивність бойових дій, знаходиться під контролем. Продовжуємо ведення операції. По-перше, дякую нашим хлопцям, дівчатам, передайте від нас, від мене особисто привітання. Дякую їм за службу таку героїчну. По-друге, дякую, що поповнюєте наш фонд обміну. Це важливо, зможемо обміняти на наших хлопців, на наших військових. І я хотів вас також попросити не забувати і продовжувати тренування і розробку наступних важливих ключових кроків. Всі заходи здійснюються відповідно до плану. Добре. Дякую. Будемо на зв'язку. Отже, станом на сьогодні найсвіжіша інформація від Верховного Головнокомандувача. Під українським контролем на території Російської Федерації перебуває 74 населених пункти. От така інформація, вона найсвіжіша. Ну, власне, це офіційно озвучив зараз президент, зокрема у своєму телеграм-каналі. Ми чули частину цієї розмови з головнокомандувачем Олександром Сирським, який, власне, прозвітував президенту про хід бойових дій на території Курської області.